Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. І зараз ми на прямому зв'язку з Володимиром Сусінковим, заступником директора з експлуатації та перевезень комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради. Володимире, вітаємо вас. Добрий день, вітаю вас. Ну що, давайте поговоримо, власне, про електротранспорт у Дніпрі, через те, що наразі він не працює через відключення світла. Все ж такий не те, що колапс, але багато людей в маршрутках, в автобусах, набагато всі плотніше. І змінилися інтервал часу, трошки складніше наразі так доїхати додому. Тож, як на електротранспорт вплинув режим економії світла та, так би мовити, блекаут, який був, ну, міні-блекаут, який був на тому тижні? Ну, сьогодні ми можемо констатувати, що після енергетичного терору, який стався 23 листопада, на Україні, стався міні-блекаут. В місті Дніпро велика кількість тягових підстанцій була відключена. Зупинилися десятки трамвайних та тролейбусних маршрутів. Наше підприємство надавало послугу з перевезення тільки по деяким конкретним маршрутам трамвая або тролейбусу. І ось наше підприємство 24-25 листопада надавало послугу перевезення пасажирів конкретно по деяким маршрутам, де ми мали електроживлення. А вже 27, 28, 29 листопада наше підприємство повністю перейшло до режиму економії, і ми призупинили рух трамвайних та тролейбусних маршрутів. Така ж ситуація складалася і в містах Кам'янському, і Кривому Розі. І ця ситуація понятна, тому що на той час масиви, житлові масиви, райони міста Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського були знеживлені, у людей не було битового освітлення. А трамваї, як трамваї і тролейбуси, електротранспорт, це мирний вид транспорту, він енергозатратний. І прийнято рішення для встановлення нормальних умов життєдіяльності горожан зупинити трамваї і тролейбуси 27, 28, 29 листопада. І сьогодні електротранспорт міста Дніпра не працює з цих поважних питань. Зрозуміло. Скажіть, давайте пояснимо глядачам, наскільки багато енергії використовує, наскільки багато електрики треба для праці трамваю або тролейбусу? Ну, я буду приводити приклад, битовий приклад. Наприклад, для домохазяйки, домогосподарки одна пральна машинка споживає від 2 до 4 кВт енергії на годину. Один тролейбус споживає 180 кВт на годину, 180. Один трамвай споживає 40 на 4, 160 кВт на годину. Це при умовах, що трамвай чи тролейбус рухається по горизонтальній площині. А ми бачимо, що в місті Дніпро у нас є підйоми, спуски, це Дмитра Єварницького, вулиця Робоча, і там споживання ще більше. Тому що таким чином для стабілізації енергетичної системи Дніпра важливо, щоб підприємства промислові, електротранспорт економили енергію. Володимире, а як реагують пасажири? Який зворотній зв'язок через те, що не працюють трамваї та тролейбуси? Пасажири реагують негативно, на жаль. Але це показує значимість
в місті Дніпрі і якість обслуговування нашим електротранспортом. За ці 5 останніх років ми набрали великий потенціал нашого електротранспорту. У нас добрі тролейбуси, у нас добре ходили і ходять трамваї. І ми завоювали, ми маємо свою нішу в громадських перевезеннях. Маса районів нашого міста, такий як Жумасив Придніпровський, там ходить один наш комунальний транспорт, Сокіл, Тополя, комунар Красний Камінь. Всі віддалені маршрути ми охоплюємо. І, на жаль, коли ми зупинилися, люди почувствували, мають проблему. Що ми робимо? Ми на цей час, коли не працювали класичні трамваї і тролейбуси, ми планували і випускали наші тролейбуси з автономним ходом, які мають великий автономний ход від 12 до 20 кілометрів. І ми весь локдаун, ми утримували жумасив Придніпровський, це далекий масив. Ми утримували, ми держали пасажирський рух 6-го тролейбусу. Ми за рахунок тролейбусів з автономним ходом утримували маршрут номер 7. Це вулиця Холодильна, вулиця Глінки. Тобто ми удержували транспортне сполучення з лівим берегом. Так що наше підприємство і в умовах пропадання тягової електроенергії за рахунок тролейбусів з автономним ходом, два житлових масива, ми утримували пасажирський рух. Володимире, а до речі, як багато в нас таких є тролейбусів, які мають автономний рух і можуть працювати і від електрики, і просто їхати як фактично великий автобус? Як багато в нас таких? Таких тролейбусів у нас небагато, 12. І це ми їх називаємо тролейбусами з автономним ходом, а наразі це настоящі електробуси. Це настоящі електробуси. У нас ми маємо 12 електробусів. Також ми маємо більше 36 тролейбусів з маленьким автономним ходом, це 500 метрів. Ці тролейбуси нас не виручили в цей час. Але ми їх використовуємо в той час, коли на маршрутах трапляється ДТП і є необхідність об'їхати затор, ДТП, обрив контактної мережі, це 100, 200, 300 метрів, і ці тролейбуси з маленьким автономним ходом об'їжджають. Але, як я кажу, на жаль, ці 36 тролейбусів нас в цей час не виручили. А от електробуси себе добре показали. Володимире, скажіть, як змінився в нас у Дніпрі пасажиропотік? У цьому році взагалі пасажиропотік за рахунок коронавірусної інфекції, за рахунок війни, він сильно змінився. Змінився для перевізників не в добру сторону. Не в добру сторону. Тобто в місті Дніпрі багато мешканців переїхало на Україні близько 4 мільйонів громадян виїхало за межі нашої держави. Така ж тенденція відслідковується і в місті Дніпрі. Наразі до міста Дніпра приїхало близько 180 тисяч тимчасово переселенців з міст Бахмут, окупованих територій, Бахмут, Мелітополь, Енергодар, Бердянськ. У нас були мешканці з Харкова, Чернігова, Києва, коли там точилися бої. Але для нашого електротранспорту, із-за того, що у нас тариф остався 8 гривень, це в трамваї тривалося, і у наших братів метрополітену 8 гривень, то у нас
пасажиропотік сильно не змінився. Ми його утримуємо на рівні 2020-2021 року. Ну, скажімо так, на рівні 2021-2022 року ми його утримуємо. Володимире, з 24 лютого як багато ми маємо пошкоджень через російські обстріли серед так інфраструктури електротранспорту, саме Дніпра, так дорожньої, і що вже вдалося відновити? Ну, я можу доповісти про наші втрати і пошкодження за всі ці місяці війни. Ми бачили, що прильоти ракет та ракетні обстріли нашого міста Дніпра, який знаходиться глибоко тактично знаходиться глибоко в центрі нашої країни, що близько 10 прильотів стратегічних ракет, вони відбувалися на відстані безпосередньо на відстані 50-500 метрів від наших трамвайних, тролейбусних остановок та наших маршрутів. Це п'ятий трамвай, станція металургів, там Віадук. Це дев'ятий трамвай, Амурський міст, там Нафтобаза. Це трамвай 11 Макарова. П'ятий трамвай, Троїцький ринок. Декілька разів були прильоти по Придніпровську, і там от таким чином ми наш автотранспорт теж має пошкодження. Які це пошкодження? Два рази були пошкоджені наші тролейбуси. Два рази. Частіше були пошкодження контактної мережі, трамвайної колії і опори контактної мережі. Останні ракетні обстріли, які відбулися у листопаді місяці в районі вулиці Макарова, у нас було пошкодження контактна мережа, опора контактної мережі, був пошкоджений автобус, і вартість останнього пошкодження близько 230 тисяч гривень. Усі ці пошкодження ми сумуємо з органами поліції і слідчими органами. Ми все заносимо в реєстр пошкоджень і маємо надію, що після нашої перемоги Російська Федерація нам відшкодує всі ці пошкодження. Пане Володимир, і наостанок щодо працівників Дніпровського електротранспорту, щодо командного духу, що кажуть вам працівники, чи налаштовані, так би мовити, боротися на своєму транспортному фронту, який дуже важливий для Дніпра, як для міста, так от великого? Так, на нашому підприємстві, наше підприємство надає послугу 2500 чоловік. Це не тільки водії трамваїв, тролейбусів, це не тільки кондуктори громадського транспорту, а це також і слюсарі, електрики, диспетчера. Це велика ланка мешканців нашого міста. І ми даємо працю, роботу цим мешканцям, нашим робітникам. Та ніч з 23 на 24 листопада була дуже важка. Ми бачимо, як наші кондуктори, водії пишуть в мережах інтернету, у Фейсбуці, як вони, і так воно було, і коли вони толкали трамваї, тролейбуси з перехресть. Там, де під час локдауну, блокауту зупинилися трамваї і тролейбуси на перехрестях, водії їх здвигали з перехрестя, щоб не заважати руху автомобільному транспорту. Вони описують, як вони охороняли наші трамваї і тролейбуси
всю ніч на маршрутах, і ми зберегли рухомий склад, і це дозволило нам наступний день, наступні дні виїжджати на маршрути. Наші робітники і далі будуть працювати, і працюють, так що як тільки дозволить енергетична ситуація в нашій країні, в нашій області, всі водії, ми всі вийдемо і будемо працювати. Володимире, дуже дякую вам за спілкування. Дуже дякуємо всім комунальникам та працівникам нашої транспортної та критичної інфраструктури міста, адже всі максимально працюють, всі максимально згуртовані, об'єднані та незламні. Я нагадую, що ми спілкувалися з Володимиром Сусенковим, заступником директора з експлуатації та перевезення комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» міської ради. Говорили про те, як наразі функціонують так у Дніпрі електротранспорт сьогодні через обстріли Російської Федерації, що призвело до такої ситуації, що ми маємо, на жаль, відключення так електроенергії. Транспорт не працює. А детальніше наступ завтра, післязавтра, чи працюватиме електротранспорт у Дніпрі, і якщо так, то які саме маршрути, ви можете дивитися на нашому сайті OpenTV Media, там ми викладаємо свіжі новини. Володимире, вас чекаємо в студії відкритого, вже не, так би мовити, онлайн, а офлайн. На жаль, сьогодні через відсутність світла маємо працювати ось у такому форматі. Дякуємо за спілкування. Слава Україні! Віримо ЗСУ! Віримо ЗСУ і надіємося, і боремося. А зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».